вчимося розуміти і приймати себе, щоб краще будувати відносини з оточуючими. Така тема сьогоднішнього тренінгу для переселенців, який відбувся в бібліотеці імені Мирка Кропивницького. Сьогодні тут небагато людей. Всі вони – переселенці з окупованого Донбасу та Криму. Та замість того, аби опускати руки, готові до нового етапу в своєму житті. Тренінг організувала Марина Писаренко. Жінка на щиток знає про важку адаптацію у новому місті, адже сама корінна луганчанка. У нас проект, и мы проводим бесплатные тренинги для переселенцев. Ну, мы бы и не хотели их называть переселенцами, это новые соседи. И мы учим людей общаться и заводить новые полезные бизнес, социальные знакомства. И направлена наша деятельность на то, чтобы новым соседям было немножко легче интегрироваться и применить те таланты, профессиональные навыки на Николаевской уже земле. Це вже четверта зустріч, а Марина вже розповідає про позитивні результати свого учасника. Один із учасників, переселенець із Луганська, він прийшов зі своїм проєктом, він хоче відкрити в Новій Одесі міні-пекарню, і він знайшов потенціального інвестора. Та перед тим, як взятись до нового проєкту, необхідно навести лад в голові, запевняє арт-терапевт Наталія Захарова. Жінка родом зі сходу України, тимчасово перебуває тут, тож хоче допомогти людям віднайти себе. Узнати свої сильні сторони, ресурси личності, для того, щоб максимально прийти ко всім аспектам своєї личності, ко всім сферам житті. І сьогодні ми поговоримо о ресурсах, але ми не тільки будемо говорити, але ще й рисувати. А рисунки допомагають вот якраз знайти те, що у нас безсознательно, чоловік, він, може бути, скриває від себе, і вот ця глибина в рисунку проявляється, і якраз можна побачити вот цю вот сторону личності. Сьогодні серед учасників тренінгу можна побачити людей різного віку. Одні прийшли вперше, інші не пропустили жодної зустрічі. Ось як, наприклад, Наталія Возіянова. Жінка родом з Горлівки, переїхала до Миколаєва півроку тому. Дізналась про тренінг через соціальні мережі. Розповідає, коли прийшла на зустріч, відчула себе як вдома, адже її оточує команда однодумців. Так, звісно, це актуально, так як теми підібрані спеціально під категорію переселенців. Я знаю, що сюди приглашають і просто людей з Миколаєва, вони теж приходять. Всім, ну, ця тема зараз, я думаю, дуже актуальна і на всім полезна. Тренінги влаштовуватимуть і надалі, обіцяють організатори. Один раз на два тижні до розмови запрошують всіх бажаючих. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.